Кітті шиншилка. Для нашої Кітті замовила вушні капельки Otto Fox. Наша Кітця хоч не гуляє на вулицю, проте в неї завівся вушний кліщ, і нам довелося його лікувати. Нані капельки нам дуже допомогли. Для того, щоб розпочати лікування, потрібно спочатку очистити вухо вушною паличкою, а потім закапати. Обов'язково проводиться процедура в обидва вуха, щоб на інше вушко не перейшло. Капець згідно ваги тіла тваринки. Ось так виглядають дані капельки. Прозора рідина. Ось. Ось інструкція.